Біля Тернопільського господарського суду пікетувальники зібралися з плакатами. Працівниця райлікарні Ірина Романюк каже, не хоче, щоб приміщення медзакладу перейшло тернопільській громаді, бо тоді, за її словами, лікарню можуть перенести у Великі Бірки, де зараз зареєстрована юридична адреса закладу. Ми тут зібралися за цілісність нашого колективу і за цілісність нашого майна. Якщо нашу лікарню передадуть місту, це дуже вплине на діяльність нашої лікарні, на скорочення колективу. Майно так само забирають, бо воно на території міста, місто хоче його забрати. Якщо нас переводять в Бірки, то ми там не зможемо надати такий великий спектр медичних послуг, як надається тут. Долучився до пікету житель села Довжанка Тернопільського району Михайло Музика. Чоловік каже, лікується у районній лікарні. Я не можу миритися з таким божевіллям, що зараз треба буде їхати в Великі Бірки, добиратися туди, мені хворому, інваліду другої групи, добиратися транспортами в умовах епідемії. Виконувач обов'язків директора райлікарні Іван Трач каже, якщо у лікарні не буде приміщення в Тернополі і медзаклад перенесуть у Великі Бірки, можуть втратити частину фінансування. Якщо ми переходимо в місто, ми зараз працюємо з Національною службою здоров'я. Ми втрачаємо фактично ліцензію, ми втрачаємо і пакети, які ми заключили з Національною службою здоров'я. Під час підготовчого засідання розглядали клопотання, які подавали учасники процесу. Наступне засідання має відбутися 18 березня. Представники сторін позивача та відповідача давати коментарі відмовилися. У суді Тернопільська міськрада оскаржує рішення Тернопільської районної ради, яким та передала майно лікарні 6 громадам. Про це нам 12 лютого розповів начальник управління правового забезпечення Тернопільської міськради Олександр Печіль. Законом про місцеве самоврядування передбачено, що чітко об'єкти, які знаходяться на території міста Тернополя, повинні бути передані безпосередньо Тернопільській територіальній громаді. Після того, як буде передано забезпечене передання міській раді, ми зможемо передати в безоплатне користування це приміщення, і вона буде функціонувати так, як і функціонувала. Як районна лікарня, так, оскільки ми стали центром, адміністративним центром Тернопільського району. Кому передати заклад, мають вирішувати під час сесії районної ради. Про це нам теж 12 лютого розповів голова Тернопільської райради Віктор Козорог. За його словами, наступна сесія відбудеться завтра, 24 лютого. Приміщення і майно лікарні було передано між 6 громадами. Таке рішення, якби сьогодні воно є чинним, але будемо дивитися, як вирішується судовий спір, а вже в подальшому, можливо, буде переглядатися районною радою. Анастасія Чечко, Любов Гадомська, Андрій Бодак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.